Минулого тижня у Буковелі розпочався сезон катання 2016-2017. Завдяки технологічності та вмінню працювати зі сніговими системами тут відкрився лижний сезон одним із перших у Європі. За кілька днів від туристів тут вже нині немає відбою. Сьогодні вже третій рік тут, і цей сезон я чекав, напевно, з 15 вересня десь. Я купився скіпас заздалегідь, і я хотів бути тут першим. Ми розуміємо, що тут схили підготовлені, і тому я думаю, що на сьогоднішній день це краще місце. Це вдома і така Європа, просто рівень неймовірний. На туристів чекають 5 витягів, стільки ж трас, а також відповідні траверси між ними. Представники курорту наголошують, на відпочивальників чекає збільшення кількості трас і витягів. Кожного дня по мірі готовності ми будемо відкривати все нові траси і витяги. І якщо природні умови будуть сприятливими, плануємо до 1 грудня відкрити всі 16 витягів та 65 кілометрів трас. Тож у Буковелі сподіваються на справжню зимову погоду. І цей старт сезону чи не є найкращим і найшвидшим в історії курорту.